Друзі, сьогодні в рубриці «Домашній зоопарк» мова йтиме про воронів. В Україні їх можна зустріти повсюдно. У Північній Америці він зустрічається від Аляски до південних кордонів Мексики. Крук заселяє Північну Африку та майже всю Європу, за винятком рівнин Франції та деяких регіонів центральної частини континенту. Повсюдно він оселяється на морських узбережжях, у безлісих пустелях та горах, але найчастіше за все гніздиться у старих лісах. Харчується цей птах на відкритій місцевості. У більшості паркових масивів нерідко зустрічаються пари цих розумних та гарних створінь. Ворони, як і лебеді, створюють одну пару на все життя. Самки воронів прискіпливо вибирають свого обранця, який повинен бути достатньо розумним, аби вміти забезпечити свою сім'ю. Самці роблять усе, аби привернути до себе увагу самок – мертві петлі, політ догори животом та інші фігури вищого пілотажу. А у разі наближення хижака самці можуть пожертвувати собою, аби врятувати другу половинку та пташенят. Героїня сьогоднішньої рубрики «Домашній зоопарк» Крук на ім'я Клара ще пташеням випала з гнізда і була врятована небайдужими вінничанами. Нам його принесли люди, які знайшли його в парку, він випав з гнізда. В нашому парку. Так, і в нього була поранена лапка, тут трошки вже зажила. Це є ворон Крук. Чим відрізняється ворон від ворони, так це розмірами. Ворони на менші, десь, може, сантиметрів 30 мають в величині, а круги вони виростають до 70 сантиметрів. Міряється від кінчика клюва до кінчика хвоста. Це ж, можна сказати, птянінс, йому місяця 2-3 від сили, мабуть. З граями вони кучкуються, мами в основному з ними сидять, а папа, як ворон, то він приносить їжу для них. Це, мені здається, міф, що ворони живуть 300 років. Я думаю, років до 50 в неволі можуть вижити. На волі вони менше будуть жити, тому що, звичайно, є звірі, які можуть на них полювати. Вони харчуються падалью в основному. Вони не охотники, якби, а падальщики. Вона в нас є каші, гречку їсть, пшеницю варену, серця куріння їсть. Зоофобуси – це такі червячки маленькі. То їжу не лише тваринного, але й рослинного. Так, ну, так, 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 так. І яблука теж можна терці. Ворони кмітливі не тільки при здобуванні їжі, але й у вигадуванні розваг. Вони вважаються одними із найбільш грайливих та бешкетних птахів. Люблять ганятися за кішками і собаками, смикати їх за хвости і каркати їм у вуха. Із задоволенням скочуються вниз з крутих дахів, сидячи на якому-небудь предметі і гальмуючи при потребі лапками. Ну а у снігових районах ворони люблять кататися на снігу або зіштовхувати його з дахів на перехожих. Кажуть, що ворони – дуже розумні істоти. Вони спілкуються між собою, і вороняча мова надзвичайно розвинена. Вона має багатий словниковий запас. Інтелектом ми з Кларою не стали мірятися, але невеличке інтерв'ю спробували в неї взяти. Скільки вам років? Як вас звуть? Скажіть. Представтесь, будь ласка.